редактора українського глянцевого журналу «Exclusive Style». І пані Анжеліка Долженко розказує, що цікавого відбувається в столиці. Доброго вечора! Доброго вечора, слухачам «Хвилі», «Європа плюс». Одразу невеличкий тізер, анонс. Будемо говорити про карнавалю. Це основна подія, яка відбулася минулого тижня. А ще, крім того, ми от бачимо, що надійшла звісточка про відкриття першого міжнародного дитячого центру «ЮАР» в Україні. І також не залишиться без уваги чоловічий костюм. Але це вже скільки на нього часу вистачить. Що там за центр дитячий відкрився, що було цікавого на відкритті і де це таке воно є? А ви знаєте, це воно є у нас у Києві, в 143-й гімназії на Оболоні. До речі, за ініціативою батьків і при підтримці почесного консула ПАР в Україні, Південно-Африканської Республіки, пані Поплавської, відкрився такий, знаєте, міжнародний центр культури співробітництва, до речі, ще дитячий, між Південно-Африканською Республікою і Україною. І цікаве було таке відкриття, стільки дітей було. Мені сказала саме почесний консул, сказала, ви знаєте, я коли прийшла в цю школу, я зрозуміла, що освіта в Україні є. Це така була презентація, перший раз була в цій школі. І що цікаво, був сам посол Південно-Африканської Республіки України, його звуть Стенлі Матабата. Отакий. Ви знаєте, він такий, ну, якийсь душевний, такий сімейний посол у нас в Україні. Взагалі, попередній посол Андріас Вентер, я теж з ним знайома була декілька, ну не декілька років, років 3-4, теж дуже приємний був. Взагалі Південна Африка так гарно представлена в Україні. І він сам приїхав на відкриття цього культурного центру, дуже багато діток зібрали, такі цікаві питання йому задавали. І ви знаєте, що саме цікаве, що цей центр – це не тільки для учнів, скажімо, тієї гімназії, в якій це відбувалося, тобто 43-я гімназія. Це буквально для всіх дітей, вони запрошують туди всіх до співробітництва, там цікаві матеріали, я так думаю, будуть і вже зараз представлені, і будуть представлені, ну, що я маю на увазі стосовно Південно-Африканської Республіки, що там буде щось таке цікавеньке, всі новини. Взагалі, знаєте, що в них там є? У нас був такий вже, ну, післяділовий формат, у них є європейський зал, європейська зала. І в ній така виставка діамантів-самородків, да? Бо чим славиться Південна Африка? Це Південної Африки там ще нема. Південної Африки там ще нема, це тільки буде, але в них є європейська зала. Знаєте, чим вона цікава оформлена? Там, ну, прапори європейських держав, не всіх, але багато держав представлено, і ляльки. Ляльки в національних костюмах саме тієї держави, ну, прапор якої, ну, там такі, знаєте, стенди. Ну, цікаво взагалі. Я так подивилася, думаю, так, батьківський комітет працює дуже добре. Так, і директор, мабуть, там, директорка така приємна. І тільки не розказали ми, що ж дітям з того всього, яку вони забавку мають, як вони там гарний час проводять, що для них запропоновано? Ну, для них їм запропоновано, по-перше, багато інформації про Південно-Африканську Республіку. І не вони... піду вже в цю школу. Чому? Ну, у мене дитина, їй не цікава інформація про Південно-Африканську Республіку. Їй цікаво танці, танцювати, щось там. Ні, ну, це ж для тих дітей, яким саме це цікаво. Ви бачите, там же ж культурний обмін. Діти будуть їздити, наші дітки будуть їздити. Теж цікаво. Будуть їздити в Південну Африку і там отримувати освіту чи виховання в сім'ях. Це не уточнювалось, тобто я такої детальної інформації не маю, але культурний обмін передбачено. Тож, по-перше, ну, мабуть, перед тим, як їхати, і хто буде їхати, то діти мають отримати інформацію. Ну, звичайно. Це якщо йдеться про канікули у Південній Африці, тоді ми можливо, канікули. Потерпимо. Я не уточнювала, можливо, це канікули, але ж цікаво. Там, бачите, їм пропонуються на базі цього центру і відеофільми, ну і пропозиції, так, про обміну, по культурному обміну. Треба заприязнитися з нашою школою юного журналіста і запросити, наприклад, на обмін нам діточок з Південної Африки. Ми їх будемо вчити журналістиці. У нас, до речі, минулого тижня було заняття, на яке прийшов Віталій Козловський, там співачка Ярослава, поприносили всяку сувенірочку, автограф-сесія була. І діти в прямому ефірі сиділи, задавали питання такі розумні. І хлопчик Міша, значить, довго вагався і питає у Віталіка Козловського, а
а яка у вас зараз машина? І я зрозуміла, що чоловічий діалог відбувся. Юля, я вас, може, здивую, але я дивилася цей ефір, і Віталіка теж, і вас, і відчула це запитання про машину. Бачите, ми вже теж починаємо цікавитися тим, чим ми говоримо, про що говоримо в ефірі. От, бачите, редактор українського глянцю Exclusive Style, пані Анжеліка Долженко, теж є заочним слухачем нашої школи юного журналіста, дивиться з веб-камери у себе на веб-сайті europa.com. До речі, ви теж можете зараз доєднатися до нашої компанії і побачити все, що відбувається в студії. Далі у нас за плейлістом Марія Бурмака. Не забувається, любов називається трек. Потім ми повернемося до бесіди і поговоримо про визначну подію в українському світі. Світському житті карнавалію.